Вітаємо, друзі. Дякуємо, що знову із нами. Наш марафон триває. Найближчі години з вами працюють Олексій Гомін, Катерина Деркач. Дякуємо за довіру. Сербія – єдина країна в Європі, яка не запровадила санкції проти Росії. Цим варто пишатися. Так вважає президент Сербії Олександр Вучич. Цю позицію сербський лідер називає самостійністю та незалежністю. Подібну лояльність до країни-агресорки демонструє низка інших держав. Білорусь фактично окупована та дозволяє зі своєї території обстрілювати Україну. Іран постачає Федерації бойові дрони, Грузія дозволила авіасполучення, Угорщина всіляко підтримує Кремль, закликаючи припинити озброювати Україну. А Китай пропонує мирний план, але не згадує про виведення російських військ з усієї нашої території. Долучаємо наших гостей до студії. До нас сьогодні завітав Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія у 2010-2017 роках. Вітаємо. Дякуємо, що сьогодні із нами. Олександр Шульга, тільки-но вже бачив, вітаємо, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, ну і Дмитро Васильєв, політичний консультант, теж з нами. Друзі, ну, перш ніж почати говорити про велику глобальну геополітику, от ми згадали вже і Китай на початку, давайте поговоримо про ті країни, які знаходяться безпосередньо і до нас ближче, і до Росії в першу чергу. У цьому контексті хочеться, звісно, згадати 9 травня, коли побачили ми на Червоній площі, зокрема, лідерів ОДКБ, які до останнього намагали не дати конкретну відповідь на питання, чи будуть вони присутні на параді так званої перемоги, як називаються росіяни. Звісно, заздалегідь там дав свою згоду на пропозицію Путіна лише Киргизстан, усі інші долучилися або в останній день вранці, або ввечері, або декого з них ми взагалі побачили лише на параді. Пане Олександре, от коли врешті, навіть у таку ситуацію, коли Росія зважилася на повномасштабне вторгнення, присутність на такому заході, розуміємо, що це певне ухвалення для себе рішення пристати на ту чи іншу, той чи інший бік. Тим розуміємо, що ці країни, Росія, мала змогу і мала певні важелі тиску на них для того, щоб схилити їх і врешті за допомогою, ймовірно, і третіх країн, таких як Китай, запросити їх і притягнути таки на цю Червону площу. На чому в першу чергу базується оця дружба між Росією і, наприклад, тими країнами, які вирішили взяти участь у параді на Червоній площі? Ну, бачите, вони довго впиралися якось, вони вже розуміють ситуацію і так далі, але між тим росіяни дотиснули, ви правильно згадали, я не виключаю, ми це не можемо стверджувати, ну, тут і Китай міг, враховуючи, що вплив Китаю зростає, от, і вони якби не їхали, і потім якась команда пішла і вони поїхали. Ну, тобто десь, звичайно, що ви розуміли, що їх там представництва, посли і так, якісь спецпредставники працюють, представники бізнесу носять конверти, кому треба. Але щоб так одночасно в одному миттєво поїхати, це така серйозна робота. Тому не виключаю і треті країни впливові, які могли до цього залучитися. Ну, ви вже згадали про Китай. Проте це не факт. Не факт, але дуже все підозріло, як воно в кінці. І враховуючи, що потім Китай всі ці країни переміщає до себе, і, мабуть, щоб з Путіним не були великі вже тертя, можливо, як якийсь компромісний варіант, я допоможу тобі їх, вони приїдуть до тебе, а потім я їх збираю без тебе. Тут, да, формується новий формат відносин, Центральна Азія, Китай. І в цьому контексті цей політичний торг міг відбутися. Звісно, що подія така, розумієте, на ній завжди ж Росія зловживає. Ну і деякі сили зловживають і в цих країнах, начебто ж треба розуміти і так далі. Перемогу, і завжди парад перемоги начебто вже був у Москві і так далі. І багато з них же ж не було на Червоній площі, де він говорив, Путін. Всі вони з'явились уже потім на покладанні вінків, що теж по мені певний компромісний варіант. Тобто слухати цей бред. І це ж, мабуть, був не Путін, а двійник, тому ви що... Ви думаєте, що вони просто не забажали слухати, чи, можливо, їх просто не підпустили в цілях безпеки? Ні, Путін зацікавлений, щоб вони сиділи там. Їх не зацікавленість сидіть поруч з ним. І підкреслюю, там, де багато людей, оригінала Путіна нема. Значить,
Там, де багато людей, це був двійник 100%, а вже коли типа покладання вінків і міжнародні делегації, тобто ці 6 лідерів ідуть, то це, мабуть, вже був оригінал. Інакше вони ж знають його багато років, mm-hmm. як виглядає. І повірте мені, відмінності вони можуть знайти оригінала і підробки, то цей вже оригінальний. З ними вже був в кінці цього заходу. Ну, я думаю, що тема двійників, це вона взагалі потребує окремого розбору. Але якщо фіналізувати вашу тезу основну, то ви вважаєте, що тут була комбінація, тобто важелів тиску. Вони могли бути і з боку Китаю, і якісь особливі, особисті пропозиції. Да, з огляду на той, що саміт був наступний там, і з огляду абсолютно дуже ймовірно. Mm-hmm. Так. Панове, ми от назвали, відкриваючи тему, назвали деякі з країн, Сербію, назвали Білорусь, звичайно ж, назвали Іран. Кого б ви додали до цього списку таких апологетів, тих, хто підтримує Росію і, відповідно, не допомагає цим нам? Пане Дмитро. Ну, я думаю, що можна додати КНДР. Да? Тут Україні пропонують якийсь корейський сценарій. І я думаю, що такий наратив абсолютно невигідний Україні. Нам потрібно наполягати на тому, що не можна порівнювати нічого в історії, що було колись, з тим, що відбувається сьогодні в Україні. Це абсолютно унікальний випадок, і сценарій єдиний. Це український, причому за українською формулою миру. Але Кореї би я додав, да, тому що ця країна, вона також є під впливом Китаю, Росії, і вона не виключена, що також може надавати або якісь технології, або якусь зброю Російській Федерації. Тому от, я би, мабуть, так відповів на ваше запитання. Угу. Пане Олександре, а от ми на початку теж, ми зараз пробіжимося по тих країнах, які ми так, назвали на початку. Так, хочеться повний список. Так, а потім візьмемо вже найсильніших геополітичних гравців і будемо обговорювати детальніше. Назвали ми Грузію, нещодавно там були протести після відновлення авіасполучення між Росією, яке, добро на яке дав безпосередньо Путін, також спростив візовий режим для громадян Грузії. Пам'ятаємо ще, звісно, і те, що зараз в в'язниці грузинської буцигарні просто в прямому ефірі помирає Михайло Саакашвілі, громадянин України, і знову ж таки особисто звинувачує уряд Грузії у тому, що вони ухвалюють рішення на користь Кремля. Можемо говорити про залежність оцю якраз саме уряду Грузії від Кремля і чим це знову ж таки може вилитися нам у протистоянні із Росією? І виливається нині. Я би не говорив, що там така відкрита підтримка, і вже пояснили в Грузії, що це така в них стратегія терпляча відносно Росії. Ну, я можу сказати, що згідно наших опитувань росіян, це грузинській владі не дуже допомогло б в разі, якщо б було рішення проводити військову агресію знову проти Грузії, ну, наприклад, як якась успішна так звана спецоперація, ну, щоб якось щось представити російському суспільству. Російське суспільство, до речі, до цього дуже готове, згідно нашого опитування, там, ну, трошки менше, ніж на країни Балтії погодилися б на це таку нову агресію. Однак абсолютна більшість з росіян підтримали б нову так звану спеціальну військову операцію проти Грузії. Тому те, що зараз робить грузинська влада, і те, що всі визнають, що Грузія загальмувала свою євроінтеграцію, чесно кажучи, я не думаю, що ця стратегія є доволі вдалою, хоча тут грузинська влада каже саме про стратегію. Але це їхнє внутрішнє рішення. Але я б тут ще додав до цих списку цих країн, про які ви кажете, навіть не цілі країни, а, мовно кажучи, міфи, які ще залишилися навіть в європейських країнах. Тобто це міфи про те, що все ж таки можемо повернутися до doing business as usual, повернутися на умовне там 23 лютого 22-го року. Я от тільки повернувся з Вільнюса, де ми представляли Інститут конфліктології аналізу Росії наші результати. Там були і євродепутати, представники громадського сектору європейського, експертна спільнота. І я вам скажу, що якщо серед балтійських країн такого ми не зустрінемо, то серед старої Європи такі наративи до сих пір є. Тобто, а про яку Росію ми кажемо, а Росії дуже багато,
і так далі, і так далі. Це також... Оце саме відокремлення Путіна від Росії? Ви це маєте на увазі? Саме так. І відокремлення Росії, яка підтримує Путіна, від Росії, яка не підтримує. А от давайте у нас тут можна такий підхід 4 Росії. Там Росія великих міст, Росія Москви і Санкт-Петербургу, там сільська Росія і там, наприклад, Росія бідна. Ну, тобто це не все так однозначно, намагання це до сих пір є. І прекрасно на це відповідають і литовська експертна спільнота і каже, ні-ні-ні, давайте, якщо ви так, то давайте тоді та Росія, яка от підтримує ракетно-бомбові удари проти цивільного населення України. Обирайте, яку ви хочете назвати. Але повторюся, після цих 15 місяців ці наративи до сих пір є, ці міфи до сих пір є. І на рівні з Іраном, який, ну, відверто так постачає зброю, на рівні з Китаєм, який підтримує Росію хоча б дипломатично, Сербії, там Угорщини, навіть серед старої Європи є отакі настрої, з якими все одно треба рахуватися і працювати. Панове, а давайте про аргументи, про те, чим керуються ці країни, які підтримують Росію, і чим вони виправдовують свою підтримку, поговоримо. Олександре Михайловичу, спостерігається якась певна тенденція в цьому? Ну, ми бачимо тенденцію, що коло друзів Путіна звужується катастрофічно. Значить, все це проросійське лобі величезне в Німеччині, Франції, його якось відтиснули від... місця прийняття рішень важливих. Ви пам'ятаєте, Німеччина нам спочатку війни пропонувала там бронежилети, каски, як військову допомогу, хтось там госпіталі нам пропонував і так далі. Значить, їх, цих людей потихеньку відтиснули, зрозумівши, що це фактично продовжена рука Кремля. Вони давно прикормлені, з ними давно працюють російські спецслужби. Почали чистити вони свої столиці від російських агентів. Ви знаєте, сотні і сотні 900 майже агентів ГРУ, тобто військової розвідки СВР, тобто внешньої розвідки, було видворено з європейських країн і країн-демократії в світі. Це знизило потенціал, тому що ці 900, у кожного, ну, мінімум 5 чоловік прикормлених. 900 на 5... Як писала західна преса, навіть Кремль був не готовий до такої масової операції. 900 на 5 – це вже 4300 політиків, 500, підгодованими, які, да, які до речі, впливові, які мають зв'язки в бізнесі, в культурі і так далі, їх раз винесли. Згадали, ви країни, де ще бастіон російський тримається. Значить, дивіться, Будапешт, Белград – це міста єдині, де розвідників російських не витурили. Значить, настільки там могутнє це лобі, що політично ці країни не наважуються навіть його поставити на порядок денний. Ну, в Білграді я був нещодавно, там, це в мене інсайдерська інформація, 200 російських агентів. 200, так. І відповідно по 5, про які ви казали, на по кожного, 5, так? Да, по 5, значить, це 1000 впливових людей Сербії під їх колпаком, як то кажуть. Тому ось і Сербія, бачите, не може зрушити з місця, все топчеться і так далі. Вони ж працюють з радикальними групами, начебто вони в кожній країні знаходять якесь болюче місце. У угорців це начебто те, що притискається угорська меншина в Україні. І вони з цими працюють партіями і радикалами, які вимагають чогось зміни в відношенні позиції України. В Сербії вони працюють з радикалами, які вимагають там агресивної політики щодо Косово, щодо Чорногорії, щодо Боснії і Герцеговини, тобто вирішення питань якимось силовими характерами. Значить, тому що Росія зацікавлена розширення конфлікту за межі України, щоб розсередити увагу Євросоюзу і НАТО. Тому там вони активно працюють і так далі. Звісно, їх звідти витіснити буде непросто. Ці два бастіони залишаються – Білград, Будапешт. Ну, Іран. Я вчора написав три країни світу матеріал і зазначив так. А невже Іран вважає, що може підтримувати вбивць українського народу, і це буде все безкарне. Ці всі розповіді, що у нас ми не напряму їх не постачаємо, якимись частинами, може через ці країни, це ми все давно знаємо.
ми маємо чітко сказати політичному керівництву Ірану пару речей. Президент вже їх озвучив. Ну, те, що санкції ми вводимо на 50 років, окей. Я вважаю, що політичне керівництво Ірану вже прийшов час, щоб воно розуміло, що воно може опинитися на лаві підсудних в Гаазі разом з Путіним, Медведєвим, Шойгу, Герасимовим. Тому що, вибачте, ці шахеди, вони, так, вони пропелерні там і так далі, їх легше збивати, але якщо він попадає, там убойна сила сильніша, ніж у крилати і балістичні ракети. Страшні руйнування. Якщо їх по 50 за ніч запускати. А вони ж дешеві, розумієте, і так далі. Тому рішення про те, а вони продовжують Каспієм кораблями відправляти, значить, транспортними літаками напряму в Москву і так далі. Відповідальність політична і кримінальна, перш за все, керівництва Ірану. Друге, моя пропозиція. Китай пропонує цей шовковий шлях відновлення зібрав країни Центральної Азії. Чудова ідея. Ми її підтримуємо. Між тим, цей шлях обходить Афганістан із-за там бойових дій і так далі. Іде північніше через Туркменістан, а от через Туркменістан далі він не має заходити в Іран, а має йти на Каспійське море і Азербайджан. І це мають сказати європейські споживачі китайської продукції про те, що вони не зацікавлені, щоб цей шлях йшов через державу терористів, яким є Іран. Тобто треба просто до більш радикальних вже переходити дії щодо союзників безпосередніх, тих, хто постачає озброєння проти... Вони мають розуміти, що відповідальність буде наступати абсолютно до кожного. Хотілося б до вас ще, пане Дмитре, один з тих, кого не можна згадати в контексті якихось закулісних перемовин з Путіним, це, звісно, очільник Ватикану, Папа Франциск. Оці от секретні місії, про які він говорить, секретні мирні місії, про які не знають, окрім, ну, принаймні офіційно, не декларують про них нічого ані Київ, ані навіть Москва. Оці заклики до того, щоб Україна не проводила контрнаступ, адже, як твердить Папа Римський, це може призвести до великої кількості жертв. Цей подарунок президенту Володимиру Зеленському, цю гілку оливи, як символ миру, мовляв, до примирення треба йти вже. Зеленський, до слова, влучно відповів і подарував йому бронежилети з іконою Мадонни, як символ того, що в Україні війна триває. Утім, оці от закулісні якісь перемовини, плани секретні Ватикану, який теж намагається стати миротворцем, утім, без виводу, як я розумію, російських військ перед тим, як сідати за стіл переговорів. Чим це може бути небезпечно, наскільки великий зараз вплив має той самий понтифік на західний світ? Ну, по-перше, є багато інформації про те, що Ватикан користується грошами Росії. Тобто є величезна купа грошей, яка зберігається в Ватикані, Ватикан ними користується. А якщо так, то, ну, на жаль, гроші керують навіть інтересами Ватикану. Ну і інколи навіть рухають язиком понтіфіка. І це дуже прикро визнавати, тому що все ж таки понтіфік має слухати не голос, який йому там підказує гроші, а голос Ісуса Христа, якого він представляє тут на нашій планеті. Тому, ну, це питання до репутації церкви і взагалі до майбутнього розвитку такої церкви. Це раз. Друге. Якщо понтіфік говорить про якісь секретні перемовини, то, можливо, секрет заключається в тому, що ніяких перемовин немає. Тому що тут якраз, коли говориться про мир, має бути абсолютно прозора пропозиція, яка пропонується всім сторонам, і всі про неї можуть говорити і обговорювати. Але, можливо, навіть дуже добре, що про це дуже мало обговорюють, тому що до понтіфіка все ж таки прислуховуються. Є дві європейські країни, які є надзвичайно релігійно-католицькі, да? Це Італія, це Польща. Позиція Польщі абсолютно зрозуміла. Позиція Італії в особі нинішнього прем'єр-міністра абсолютно зрозуміла в тому числі. Але є суспільства, і ці суспільства можуть дослуховуватися до якихось слів понтіфіка. І це добре, що понтіфік не дуже багато там розказує про своє бачення миру, тому що його менше цитує західна преса, в тому числі цих країн. Ну і третє, я думаю, що президент Зеленський був абсолютно правий, коли запропонував понтіфіку бронежилет, тому що він якраз це і показав підхід України, що тривалий мир він сьогодні може бути запропонований через прийняття бою, тому що бій запропонувала Росія. І коли тебе ударили по одній щоці, це не значить, що треба іншу підставляти, тому що не буде ні щоки, ні голови. І цю голову треба зберегти, і для цього треба бронежилет.
І для цього потрібно пригадувати про Божу матір, яка має берегти як військових, які борються на фронтах, так і загалом Україну. Але ми сьогодні маємо чітко сказати, що Україна є форпостом всієї Європи та й взагалі вільного цивілізованого світу, які в тому числі пропонують християнські цінності, свободи, віросповідання в тому числі. Чого не пропонує автократичний світ імперіалістський, ревізіоністський, який пропонує Кремль, Москва і Путін. Ну і, до речі, ті його побратими з диявольського світу, Ірану, КНДР, ну і, на жаль, Китай може до них також долучитися, тому що не будемо забувати, Китай – це також імперія, яка хоче піднятися. Тому виключно те, що веде до миру і до тривалого миру, і до сповідання слова Христа, може бути формула миру з 10 пунктів, яка буде реалізована в результаті перемоги України. Я думаю, що саме ця позиція має пропонуватися Україну, має пропонуватися понтіфіку, має пропонуватися католицькій церкві і всьому цивілізованому вільному світу. Зрозуміло. Ну, а допоки насправді колишні партнери стають колишніми для Росії і все більше дистанціюються від неї, ми про це вже говорили, пан Олександр про це сказав, Путін, Кремль, а заодно Лукашенко пропонують їм таку цукерку, цукерку в некрасивій обгортці. Та, певно, несмачно. Путін надасть ядерну зброю всім державам, які вступлять до Союзу з Росією. Про це заявив білоруський диктатор Олександр Лукашенко на саміті Євразійської економічної ради в Москві. Так він відреагував на слова президента Казахстану Касима Токаєва про те, що ядерна інтеграція Росії та Білорусі створює проблему в межах Євразійського економічного союзу. Нагадаємо, нещодавно Москва та Мінськ підписали угоду про розміщення в Білорусі російської тактичної ядерної зброї. Пересування боєзарядів нібито вже почалося. Олександр Шульга, нагадаю, з нами. Пане Олександре, як гадаєте, знайдуться ті, хто піде і погодиться на такий, на таку цукерку, я її назвала, від Росії, яка матиме дуже нехороший післясмак? Ну, на це вже є реакція Казахстану з цих країн, які входять до ОДКБ. Вона після Росії так найбільш поважна, скажімо так. І вже Токаєв сказав, що ні, нам не потрібно це. Ми підписали документи про нерозповсюдження ядерної зброї. І, відповідно, нам ядерна зброя ні до чого. Ми свої зобов'язання дотримуємося. Я думаю, що така сама буде відповідь і інших країн, тим більше, що моя така теза, що Китай буде проти розповсюдження ядерних боєзарядів під контролем російської армії на території країн ОДКБ. Відповідно, мені здається, що обмежиться якраз розміщенням тактичної ядерної зброї Росії на території Білорусі і не більше. Пане Олександре, але це все одно вже порушення там, так, договорів про нерозповсюдження ядерної зброї. Розуміємо, що знову ж таки той самий Путін, він неодноразово казав, що ця зброя, вона не буде білоруською. Мовляв, вона російська, пункт керування, він російський, охороняти будуть російські там спецназівці чи якісь спецпризначенці. Так? Навіщо тоді це Лукашенкові? Адже він за великим рахунком просто малює велику мішень на своїй країні. І хто знає, чим це може обернутися для тої ж Білорусі, бо якщо він не володіє якраз силою ухвалення якихось рішень щодо використання цієї зброї? Ну, Лукашенка зовсім інша ситуація, на відміну від президентів країн, інших країн ОДКБ. Він якраз фактично будь-який суверенітет втратив, і відповідно він в разі чого буде спиратися на російські війська. Плюс ви не забуваєте, що будь-які розмови, а вони ведуться про звільнення Білорусі силами білоруської опозиції, вони також мають дуже такий магічний ефект на нього. Тому я думаю, що Лукашенка, а, його ніхто не питав, б, якби питали, все одно він би відповів схвально, оскільки ну це аргумент, коли в тебе немає аргументів політичних, немає аргументів економічних, коли ставка на грубу силу, ну чого ще бажати, як не найбільш руйнівної зброї на своїй території, яким є ядерна зброя.
Олександре Михайловичу, ви як розцінюєте цю заяву Лукашенка? Це вже такі посмикування конвульсії вже нездорового диктатора. І чи знайдуться ті, хто пристане на таку пропозицію сумнівну? Так, нездоровий. Він же ж після бесіди з цієї зустрічі з Путіним знову потрапив в лікарню. І можливо, що деякі речі його добивали, як з ним розмовляє Путін. Він же ж сам себе поважає. Він пам'ятає, коли Путін був ніхто, а він вже був президент. А тут Путін дозволяє фактично ним помикати. І він же розуміє, що це не додає йому очків на внутрішньополітичному полі, тому що білоруси все розуміють. Москва сказала, кнопка у нас. А всі білоруси питають, так, а навіщо нам це треба? Ну, крім цих куплених військового лобі, яке там на зарплатах в російському генштабі і так далі. Знаєш, абсолютна більшість, я думаю, не схвальний крок, який понижає рейтинг Лукашенка, його як політика і так далі. Тому деякі речі він сказав, а Путін каже, а ти, мабуть, ну, запропонуй, якщо інші, ти будеш не один, тоді тобі і тобі легше, і мені краще, якщо хтось до нашої коаліції ще приєднається. Ну, мабуть, що навряд чи хто приєднається, навіщо це потрібно. От, правильно ви зазначили, Китай буде, звичайно, проти цього, і це добре, тому що ось Росія почала грати в ігри, які абсолютно дратують Китай. От, з цієї ядерної зброї, ну, я вже не кажу про західний світ, це таке повне несприйняття такого кроку, і цей шантаж ніхто не купиться і не злякається, і попереджають і Путіна, і офіційний Мінськ про наслідки. Так що побачимо, як воно буде розгортатися далі, але фактично ось Путіна, у Путіна вже доходить ситуація, що в нього ходів немає. Це один, мабуть, з останніх якихось ходів, який має вплив, щоб когось залякати і так далі. Далі вже не проглядається щось такого, щоб шантажувати. Хоча в нього, звісно, там в фантазії все в порядку, щось може ще щось придумати. Але, повірте, не дуже великий простір для дій у нього. Пане Дмитре, ви теж прихильник того, що це саме Путін нашепотів Лукашенку, чи нашепотів, чи, можливо, наказав йому озвучити таку пропозицію на загал? Ну, а хто ж інакший? Дивіться, насправді Лукашенко, він же намагається показати, що він уже не може впливати ні на які процеси, тому що він себе погано почуває. Його то хтось там отруює в Кремлі після зустрічі з Путіним, то він себе там десь застудився і погано почуває. Хоча я пообіцяв всім своїм там керманичам міністерств, що вони його будуть терпіти дуже довго. Але він хоче показати, що зараз йому погано, його або отруїли, або погано себе почуває, і він не може впливати на якісь рішення, і за його спиною там той же Путін, ті ж росіяни можуть там приймати якісь важливі рішення. І ну, саме тому, от саме зараз він хоче якось відійти на другу сторону. Чому я так думаю? Тому що, ну, насправді, зверніть увагу, що після, ну, десь один рік вже у нас не було ніякої серйозної загрози з Білорусі. Ні ракетних обстрілів, ні тим паче там виведення якихось військ, чи то білоруських, чи то російських, з території Білорусі на Україну. Зараз в Білорусь завезли С-400. Вчора буквально там. Тепер говориться про ядерну зброю. І ну, Білорусь знову стає фактором загрози достатньо серйозних обстрілів. Я думаю, що Лукашенко ну, намагається всіляко показати про те, що він вже не керує цим процесом, хоча намагається ну, всіляко якось впливати. Це раз. А друге, він намагається розділити відповідальність з усіма іншими членами ОДКБ. І як Олександр абсолютно правильно сказав, ну, Казахстан однозначно і зразу ж говорить свою позицію, що вони не, їм не потрібен ядерний статус, їм не потрібно членство в союзній державі, вони самодостатня держава, яка розвивається самостійно. До речі, вони виходять із інтересів Китаю набагато більше, ніж Росії. Тому що таким способом Росія намагається грати за спиною Китаю, під якою вона вже фактично стоїть. І ну, це теж добре до нас, тому що це якраз розділяє ті країни, на які впливає Китай, і ну, китайське відношення до Росії стає гірше. Ми в цьому маємо бути зацікавлені.
Панове, я пропоную зараз перейти до обговорення знову ж таки таких глобальних гравців. От ми Китай вже зачепили трошки, втім забуваємо про те, що у 2024 році ми будемо бачити вибори не лише в Російській Федерації, про які так часто полюбляємо згадувати і обговорювати їх. Будемо спостерігати за виборами у Сполучених Штатах Америки, які є не менш важливими для України, адже розуміємо, що ми сподіваємося якнайшвидшу перемогу. Утім, якщо війна продовжиться до моменту обрання нового президенту, тут доволі важливо буде саме питання те, хто стане наступним лідером Сполучених Штатів. І, звісно, одним з головних претендентів на цей пост, окрім діючого президента, є екс-президент Америки Дональд Трамп. І він продовжує говорити зі своїм електоратом на зрозумілій їй мові, говорити про те, що Америка має дбати в першу чергу про себе. Мовляв, Байден взагалі ледь не передав усю армію Сполучених Штатів Україні. І тепер, мовляв, нема що протиставити Китаю, це приблизно цитата. І от давайте хотілося б поговорити, панове, про те, як зараз Росія буде намагатися і наскільки це реально, що вона буде втручатися в вибори президента Сполучених Штатів, і про те, чи дійсно ці політичні заяви Трампа щодо, ну давайте так, не підтримки Росії, утім не такої суттєвої підтримки, як декларує, наприклад, той же Байден, то не такої суттєвої підтримки з боку Трампа, а як вона може відбитися безпосередньо на майбутньому ході цієї війни, на підтримці Сполученими Штатами перспектив України як члена, наприклад, того ж Північно-Атлантичного альянсу тощо. Пане Олександре, на що в першу чергу от ви звертаєте увагу, які ризики вбачаєте саме у цих виборах у США у 2024-му? Слухайте, у нас по F-16 ми отримали двопартійну підтримку, тому що приїжджали сюди сенатори, конгресмени, демократи, республіканці. Вони повертались в Вашингтон, розказували, яка тут ситуація, що дійсно треба приймати рішення, і політикам по цим винищувачам треба приймати позитивне рішення. Я думаю, треба продовжувати працювати і з республіканцями. Тобто, з одного боку, трампісти, так, не дуже-то вони хочуть підтримувати Україну, але все це заяви на внутрішній електорат. Розумієте, якщо порахувати ситуацію, показати картинку Трампу, от якщо ви припиняєте фінансування і підтримку України, яка ж буде картинка всього світу? Вона відповідає інтересам Вашингтона чи ні? Ні, вона не буде відповідати інтересам Вашингтона. Що так всі кроки далі порахувати і так далі. Тому з республіканцями робота має продовжитися. Звернуть увагу на Десантіса. Значить, це єдиний конкурент, можливий, у республіканському оточенні. Його називають теж схожим на Трампа, але така більш модерна і краща, так би мовити, фігура, ніж сам Трамп. Але поки що у Трампа більше підтримка, але не виключено, що він Десантіса в останній момент візьме на пост віце-президента. Так? Якщо ми з ним знайдемо нормальну мову і так далі, а він більш такий до діалогу з Україною схильний, тут буде дуже непогано. Тобто, майте на увазі, західний світ завжди працює з усіма кандидатами. Ось пішов, ось приклад Туреччини, працювали з Ердоганом і з його опонентом. Коли в Україні вибори, повірте, вони працюють з головним кандидатом і з іншим. З усіма вони працюють, так і Україна має працювати. З демократами, республіканцями. Це нормальна ситуація. І доносить до широкого кола республіканців, головне їх виборців, позицію України. Тому, що важливо, на інформаційному полі Сполучених Штатів Америки та взагалі в світі йде ж паралельно і світова інформаційна війна. Значить, Україна має могутньо і потужно виступати і показувати свою позицію. Значить, нам треба частіше бувати не тільки на CNN, де контролюють демократи. Не тільки на Fox News, які контролюють республіканці, а й більш нейтральних ABC і так далі. Кругом має бути посол, чи прес-секретар, чи хтось з МЗС, тобто, України там виходить в фокусі... і постійно розмовляти з американською громадськістю. Абсолютно погоджуюсь з вами. Моє запитання до Олександра Шульги, бо згадали тут вибори в Туреччині, там переміг старий новий президент. Олександре, як гадаєте, наскільки Росія тут пробуватиме якось агресивніше впливати на політику, яку провадить офіс Ердогана? Чи будемо ми це спостерігати?
Насправді перемога Ердогана – це те, чого хотіла Росія, оскільки кандидат, який був опонентом, він якраз був би більш антиросійським. При всьому при тому, що це той самий Ердоган, який дуже жорстко окреслив свого часу червоні лінії, і коли Росія за них перейшла, було збито російський літак. І на відміну від Росії, яка постійно прокреслить червоні лінії, коли їй демонструють сили, вона їх трошки відсуває. А Туреччина тоді поставила якраз вимоги і свої погрози вона підтвердила діями. Звісно, там були потім дипломатичне узгодження, були якісь санкції і так далі, жести, але тим не менш. Тому між поганий і дуже поганий переможець майбутній, вже нинішній, Росія з острахом, насправді, я читав в їхню аналітику росіян і там турбопатріотів, вони дуже боялися, що не переможе Ердоган. Так, абсолютно. Опонент Ердогана Кілічдароглу навіть випустив передвиборчий ролик, в якому висміяв того ж самого Ердогана за те, що той так довго чекав там того ж самого Путіна біля дверей під час його візиту до Москви. І там навіть був закадровий текст такий, що кого ти, мовляв, обереш? Там Кілічдароглу, який відверто сказав свою думку щодо Росії, чи Ердогана, який чекав на Путіна. Пане Дмитро, от те, що виграв саме Ердоган, чи може свідчити про те, що прихильність, наприклад, до Росії більша є у турків? Чи для них, на вашу думку, взагалі оці от геополітичні випади, що одного кандидата, що іншого, вони насправді не таку вже вагу і мають у порівнянні з соціальними там певними аспектами, на які, наскільки я розумію, тому ж Ердогану через оцей невелику відстань між ним і його конкурентом насправді вказали? Ну дивіться, насправді потрібно дивитися на справи, на результати цих справ. Що ми чітко маємо усвідомити? Перше, ми маємо усвідомити, що турецьке суспільство розділене навпіл. Да? І Ердогану буде дуже важко впоратися з внутрішньою політикою. Тому що ну, його майже могли переобрати. Точніше, не переобрати. Він міг не стати президентом. Він на це буде зважати. Йому потрібно буде щось робити для того, щоб переконувати частину, половину суспільства, в тому, що він є гарний президент для Туреччини. А він буде переконувати, думаю, він буде яку дуже... частину суспільства? Про українську чи про російську? От в чим питання. Про турецьку. Дивіться, ми не маємо бути наївними. Тому що немає ніякої проукраїнської, немає ніякої проросійської частини турецького суспільства. В Туреччині є протурецьке населення і протурецьке навпіл розділене суспільство, яке одне обирало Ердогана, іншого кандидата. Але президентом є Ердоган. Президент України привітав Ердогана. І ми маємо розуміти, що наступні 5 років потрібно вибудовувати взаємини на інтересах Туреччини і України саме з паном Ердоганом. Це перше. Друге, треба не забувати, що байрактари ми отримали від Туреччини. І байрактари Росія не отримала від Туреччини. Третє, ми маємо пам'ятати, що зерновий коридор великою мірою став досягненням для України, для економічних інтересів України в стані війни з Росією, не завдяки ООН, а завдяки позиції Ердогана і Туреччини. Тобто є достатньо непоганий перелік тих речей, які говорять про те, що коли ми вибудовуємо правильні стосунки із Туреччиною і, зокрема, з Ердоганом, у нас виходить влаштовувати інтереси Туреччини через реалізацію інтересів України. Оце ключова позиція. До речі, те ж саме можна сказати, якщо дозволити, про Сполучені Штати Америки. Я абсолютно погоджуюся з Олександром, що потрібно розвивати двопартійні взаємини. Тому що Америка – це також країна, яка розділена на дві частини. Тобто суспільство, одна частина суспільства підтримує республіканців, інша частина суспільства підтримує демократів. І той президент, який стане президентом, так або інакше, це буде або демократ, або республіканець. Нам потрібно буде взаємодіяти все рівно з яким президентом, реалізуючи інтереси України, Сполучених Штатів Америки і всього світу. І коли ми дивимося на результати діяльності Трампа, то давайте не будемо забувати, що перше, серйозні зразки озброєння, невеличкі, але серйозні, ми почали отримувати за президента Трампа.
за президента Обаму, за президента демократа, ми віддали Крим і сказали, і нам порадили не воювати. Далі ми маємо пригадати кейс, коли на Іран було здійснено достатньо потужний ракетний удар після наказу президента Трампа. Іран є ворожою країною для України. Не будемо говорити, чому, всі ми розуміємо. Да, це шахеди, це політика, це взаємодія з Росією і так далі. Але якщо ми виходимо з інтересів України і бачимо, що в реалізації інтересів України ми можемо знайти реалізацію інтересів Сполучених Штатів Америки, це потрібно буде підсвічувати любому президенту, хто б не був. Чи Джо Байден, який може переобратися, а він може переобратися. І його перебрання, до речі, великою мірою буде залежати від того, наскільки ми в 2023 році зможемо перемогти Росію. І в 2024 році, сконцентрувавшись на внутрішній політиці, президент Байден зможе показати свої досягнення, в тому числі через допомогу Україні і вільному світу, який захищає Україна. Ну і якщо президентом стане республіканець, чи Байден, чи Десантес, все рівно, нам потрібно буде взаємодіяти з цим президентом. І ми розуміємо, що збройне лобі республіканців завжди було набагато більше, ніж демократії. Абсолютно погоджуємося, пане Дмитре. Якщо правильно вибудовувати нашу позицію, то ми можемо отримувати ще набагато більш потужну допомогу, чим навіть зараз за демократію. Звісно, тому ми маємо виходити із абсолютно раціональних підходів реальної політики. Так, двопартійна підтримка – це, в принципі, те, що допомагає нам активно протистояти російському вторгненню. Дякуємо вам. Дмитро Васильєв долучався до нашого ефіру, політичний консультант. Дякуємо, що були із нами. Дякуємо, надзвичайно. Давайте поговоримо ще про виття на болотах і те, як там сприймають те, що відбулося в Хіросімі, зокрема. У Росії назвали саміт G7 інкубатором для русофобської і антикитайської істерії. Про це заявили у тамтешньому міністерстві закордонних справ. На думку країни-агресорки, основним результатом зустрічі став набір антиросійських та антикитайських заяв. Нагадаю, Росію виключили з клубу індустріально розвинених демократій, який раніше був відомий як G8 після анексії Криму у 2014 році. Це сталося. Відтоді ця група G7 майже не лишилося однодумців Росії у G20. Там, крім самої Росії, прямо і відкрито не засудив її агресію проти України лише Китай. Олександре Михайловичу, насправді от ми спостерігаємо і відхід колишніх партнерів від Росії. Це коло справді звужується, ви про це сказали. Ми спостерігаємо те, що Росію дедалі частіше вилучають з якихось об'єднань і організацій. Що може бути, яким наступним кроком може бути виведення Росії звідки? І що було б добрим вивести її звідкись? Ну, ми, звісно, що у нас іде це питання, ви ж знаєте, СРСР після того, як окупував Фінляндію, вигнали з Ліги націй. От, я думаю, що Росія вже давно заслужила того, щоб її якось з ООН висунули, але видвинули. Але ж вона ядерна країна, найбільший ядерний потенціал, нагадаю, в світі у Росії. І сама по собі країна з цими глибинними думками. От, Путін погрузив страну в путіну Deep State, тобто глибинна держава. А глибинна держава, щось там внизу взагалі не зрозуміло, що відбувається. Тому всі ж побоюються чого? В принципі, викинуть можна, але ж побоюються, що вона сама по собі почне гратися невідомо в що і як. То краще вже тут поруч щось за нею придивляться і так далі. Між тим, безкарність знову не має проходити. Її потихеньку з одної організації, друге, але ж всі ці кроки для чого робляться? Щоб показати російському суспільству, що країна йде неправильним шляхом, і воно має реагувати на дії Кремля і впливати. А там нема нічого. Тобто їх звідти реакції ноль, їх звідти реакції ноль, тому що Кремль контролює повністю. Олександра, якраз про ставлення суспільства так хотілося наостанок почути від вас. А я би хотіла, знаєте, про що насправді? На вашу думку, ця русофобія недостатня, кажуть, є такий сталий вислів, от освіта, вона, вам здається, недостатня, її треба проявляти більш активно? І як тоді? Я думаю, що тут не треба
використовувати терміни російської сторони, домовились. Тому що проти агресивної, коли називають агресивну війну проти України, що це прояв русофобії, ну напевно не так виглядає русофобія, якщо б вона була з наукової точки зору нами визначена. Що потрібно світу, так це реалістичний погляд на Росію, про реалістичний погляд на можливості закінчення цієї війни, на яких умовах. Реалістичний погляд, що за рахунок чого це може зробити, а не за рахунок кого, маючи на увазі України і її суспільство, і її народ. Тому мені здається, от якраз те, що я побачив під час конференції в Вільнюсі, після 15 місяців війни, після там чергових ракетних ударів, я думаю, оце не русофобія недостатня, а не розуміння Росії і російського суспільства, воно, на жаль, ще недостатнє. І от нашого Інституту конфліктології і аналізу Росія місія якраз доносити розуміння Росії, російського суспільства, в тому числі західним країнам. І оце wishful thinking, так, видавання бажаного за дійсне, все ж таки, щоб його було поменше. Дякуємо, надзвичайно. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Дякую. Інституту конфліктології та аналізу Росії, був з нами. Пане Олександр, будь ласка, в нас залишається буквально хвилинка. Просто ваше спостереження щодо динаміки. От ми, знаєте, охарактеризували нашу тему так дуже загально, там, мовляв, нинішні друзі Путіна і друзі Кремля. Наскільки їх коло звужується, от ця динаміка, наскільки прослідковується за час повномасштабного вторгнення? Ну, я вже повторююсь, воно звужується, це коло, але воно існує. І питання в тому, що, бачите, десь воно знову вилазить, і знову Росія, і десь якийсь друг появився з якоїсь заявою і так далі. Я знову повертаюся до теми того, що ми, крім того, що наші закордонні установи ведуть постійну роботу політичну з вищим політичним керівництвом країни і тими, хто приймає рішення, дуже важливо перемагати в інформаційній війні. Бачите, я бачив три війни на Балканах, і жодні, якщо країна не перемогла інформаційно, нема чого надіятися на окопи і поля битв. Ви там не переможете. Або, як казав Джон Шалікашвілі, ще це 91-й рік, він каже, поки CNN не передало про нашу перемогу, її нема. Тобто реально вона є, але якщо ти про цю перемогу не доніс світу, людина вже тоді, начальник генштаба американського, розуміє, що її нема. Тобто треба перемагати інформаційно в усіх країнах. Тобто мобілізація всіх наших ресурсів закордонів, які мають впливати на громадську думку, щоб звужувати це коло друзів. Їх треба весь час показувати, підсвічувати, що це гнилі люди, які беруть гроші, які підігрівають Москві із-за якихось прагматичних інтересів. А це не по-людськи, не інтелігентно, але це і кримінально, треба їх, так би мовити, переслідувати. Абсолютно, пане Олександре, дякуємо, що допомагали сьогодні розбиратися. Насправді це коло, його можна обговорювати і не один ефір, адже достатньо велика кількість країн нам поки що доведеться ще вести велику дипломатичну роботу для того, щоб навернути їх на свій бік. Будемо сподіватися, що рано чи пізно це нам вдасться. Олександр Левченко був сьогодні у нас у студії, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія 2010-2017 роках. Говорили про геополітику та про те, як Україна на своєму шляху має залучати до себе якомога більше союзників, і пояснювати тим, хто ще намагається миритися із Путіним, що рано чи пізно це може призвести до поганих наслідків. Рухаємося далі. Давайте поговоримо про те, що турбує дітей, батьків, школярів, майбутніх і сьогоднішніх. Школи в Україні зможуть створювати власну освітню програму або ж продовжувати працювати за типовою освітньою програмою. Таку децентралізацію освіти наразі обговорюють фахівці. Про це повідомляла Державна служба якості освіти. У Держслужбі припускають, що це сприятиме змінам і підвищенню якості в школі. Освітня програма зможе реагувати на запити учня, його батьків та громади в цілому. Олександр Кондратюк долучається на до нас. Зв'язку. Так, Олександр Кондратюк, експерт з освітніх питань, засновник всеукраїнської освітньої кампанії «Сетстад». Пане Олександре,
На вашу думку, отакі от зміни, така децентралізація освітня, вона сприятиме покращенню якості освіти, зокрема, комфортнішій роботі, співпраці учнів, батьків, вчителів? І що це може бути? В якому вигляді? Вітаю. Так, є така новація про децентралізацію, певно, і справді оці от новини про те, що школа може створювати свої програми, це доволі цікаво, та насправді вони все одно повинні будуть затверджені різноманітними інстанціями. До прикладу, це називається нетиповими програмами, і їх затверджує Державна служба якості освіти. Тобто це не зовсім така пряма автономія, як можна уявити, але це непогане залучення в глобальні освітні процеси всіх на місцях. Тому що раніше пробували зробити якось, знаєте, десь в відірваних від реальних школах місць якісь програми, спустити їх в школи і подивитися, як вони працюють в реальності. Тепер школи будуть частково самі створювати деякі програми, адаптувати їх, змінювати, надавати. Держава збиратиме таким чином певну базу, якщо будуть налаштовані ці процеси різноманітних ідей, і певно найкраще з них потім впроваджувати навіть на масштабі всієї країни. Тому на загал це, по суті, залучення в будь-які процеси людей, які працюють на місцях і бачать краще, як потрібно зробити. І це також певна більша академічна свобода, те, що ми бачили в вузах, як зараз розробляється, так само і робиться, щоб було в школах. Ми бачимо різноманітні такі новації, до прикладу, є теж в новинах зараз така популярна річ про те, що міністр освіти сказав про там модернізацію уроків праці. Мовляв, давайте про це детальніше поговоримо, пане Олександре. Да, які можуть бути варіанти, які ви вважаєте найбільш доцільним? Чому час присвятити от саме на цих уроках праці? Бо, ну, ви згадайте, певно, чому вас навчали, я згадую, чому мене. І, чесно кажучи, ну, мені у житті це жодного разу не знадобилося. А можна я запитаю, чому, Льош? Ну, бо ми зазвичай прибирали листя у дворі школи, або нас вчили робити табуретку, так? Так, насправді є така новація, і дійсно там є цікаві ідеї про те, що можна збирати різноманітні речі для людей постраждалих, там переселенців, які втратили своє майно, для безпритульних тварин, допомагати розробляти щось навіть для фронту. Можна займатися там з 3D-принтерами чи навіть розробляти певні дрони, як назвав наш міністр освіти. І це цікаві речі, тому що дійсно, ну там, працювати з лобзиком, а дівчатам вишивати сукні, це не зовсім відповідає вимогам часу. Плюс дійсно є такий, знаєте, стереотип, що, мовляв, хлопці працюють там, роблять табуретки, а дівчата саме роблять собі платья. Саме так, саме так. Ми всі ці фартухи з рік в року, просто розмір фартуха насправді змінювався, але рік з року ми його мусили пошити. Це щира правда. Продовжуйте, даруйте. Ліричний відступ. Насправді ситуація тут в іншому, тобто ці от новації, що ми бачимо про уроки праці. Цікава тема, от у вас він викликав такий живий інтерес, та ви згадали, що ви робили в свій час, це така відсилка до вашої молодості. Але насправді, якщо дивитися на глобальні освітні реформи, то це, як знаєте, такі гілки-ялинки, коли ви її ставите на новорічну ніч, але самого стрижня тут немає. Немає певної якоїсь центрової сили, яка буде все рухати. Це як така спроба зробити класні інновації на менш важливих за найглобальніші речі. Тобто це як зробити дуже класно уроки праці, найкращі уроки географії і супер круте правознавство у школі. Але це не виправить 31% нескладання математики на ЗНО, це не виправить жахливі складання там, нескладання історії з української минулоріч, до прикладу. Тобто, як ви бачите, це класно, про це можна багато поговорити. І це такі хороші фрагменти глобальних реформ. Але насправді це не є чимось глобальним, що дійсно змінює. Наприклад, теж ми побачили важлива така третя новина, певно, вона у вас теж на порядку денному, це профорієнтації, симуляцію, яку запустили міністерство. От давайте про це, так, давайте про ці онлайн-симулятори для зміни фаху чи спроби себе в новому амплуа. Давайте про них поговоримо. Що це за пропозиція така? Це навіть не пропозиція, це вже втілені речі. Це Мінцифри разом з фондом «Східна Європа» і з Гуглом розробили різноманітні освітні такі серіали про різні професії, симуляції, аби, знаєте, тести такі, мовляв. От я сьогодні теж навіть пробував там деякі професії, вчора пробував, наприклад, там рієлтор, та, і ви вказуєте, як потрібно краще зробити, якщо до вас звертається клієнт. Доволі цікаво розроблено, доволі класно там, знаєте, відео, потім відео зупиняється, і прям відео ви там натискаєте на кнопку, це відео перетворюється з відео в реальне тестування. А тобто давайте зробимо трошки більше реклами прекрасному міністерству цифри. Що там пропонується? Розкажіть детально для тих, хто ще не заходив туди на сторіночку. Але це стане таким своєрідним анонсом для того, щоб вони пішли. Які там, на які професії, на які фахи можна перенавчитися?
От ріелтор ви назвали. Це різноманітних багатофахів, і там є різноманітні сучасні, навіть там таргетолог, Google реклама, SMM-спеціалісти, піарники, менеджери з продажів, не говорячи вже про, наприклад, там кравчиня, там да, є така професія, до речі, чомусь саме в жіночому роді. І таких от багато є різноманітних професій, і стандартних, і зовсім нестандартних. Але це все ще не та профорієнтація, про яку взагалі потрібно говорити для школяра. Це класно, і це, знаєте, зробили ще краще там, де просто було сильне. От у нас які реформи? ЗНО, робоча реформа, класно. То взяли зараз ДПА, віддають теж від УЦОЄО, щоб воно було теж більш жорстким, і це правильно, але це просто, знаєте, те, що робоче, трохи підремонтували, покращили і віддали робочій структурі певну частину роботи. Віддали робочій структурі Мінцифри певну частину роботи з освіти. Але оцих, наприклад, реальних профорієнтацій, які потрібні підлітку, бо уявіть собі, там, восьмикласник, який заходить, і в нього питання, мовляв, до вас звертається клієнт. Друге питання в мене таке було, до вас звертається клієнт, який каже, мовляв, там, як мені, хоче там щось купити, до прикладу, і вам потрібно вирішити, що з ним зробити. Спочатку там подивитись якісь документи на житло, чи зробити рекламу. Ну, і уявіть собі восьмикласника, який вчить математику, а тут йому там якась реклама, договори, право власності. А він ще навіть правознавство не вчив в школі, яке право власності. Тому ну, він може зрозуміти, що це таке, але це зовсім віддалене від нього. Тому справжня профорієнтація, про яку потрібно говорити, це тестування в першу чергу, а не симулятори. Тому що це вже крок номер два. А кроку номер один якісного так і не існує. Не існує у нас в державі якогось безкоштовного для абітурієнтів такого професійного державного там якогось тесту, чи як завгодно можна зробити, не знаю, там в співпраці так само, як тут робили з Гуглом, чи з ким завгодно. Але це різноманітні методики. Профорієнтація – це не просто слово, як часто сприймають люди, мовляв, давайте ми покажемо це от кравчиня, дивіться, що вона робить, будете робити те саме. Ні, це а просто коли це варто робити? Після якого класу, наприклад, от як ви вважаєте? Рекслера, Айзенхауера, там Голланда, це різноманітні методики, розроблені відомими психологами, які роками розроблюються там, наприклад, від Віталії є популярний тест, який засертифікується потім європейськими науковими інституціями на 400 запитань, і тільки після цього потрібно вже дивитися на ті професії, які вам підходять згідно тестування, і проходити симуляції. З таким чином все влаштовано. А на вашу думку, насправді, повертаючись до осучаснення уроків праці в школі, ну, вибачте, ну, така тема, на яку ну, цікаво страшенно поговорити, бо дуже прикладна. Ви би як ці уроки організували? Бажаєте, можете нагадати, пригадати, чим ви займалися? Олексій вже поділився, що він листя, гріб і табуретки робив. Я розказувала вам про фартухи. Ви ж не так давно в школі вчилися. Я вам зараз комплімент зроблю. Згадайте свої уроки праці, як би ви їх трансформували? Ну, я пам'ятаю точно, що я зробив собі, знаєте, таку підставку під ручку, ну, знайшов якусь, чесно кажучи, не знаю, якийсь обрубок деревини, я зробив там свердлом дірку і подумав, буду ставити під ручку. Перемотав ізолентою, це були мої уроки праці, власне кажучи. Не дуже корисно, бо навіть було б більш корисно, якби мені показували, не знаю, як скло на iPhone поклеїти, чи щось таке, знаєте, більш сучасного руками зробити, для чого уроки праці повинні бути присвячені. Тому якщо ми говоримо про те, що там може бути, це може бути, ну, давайте залишимо ці переустановки Windows і так далі для уроків інформатики, а, наприклад, робота розібрати комп'ютер і подивитися, як він влаштований, поремонтувати там мишку комп'ютерну, поремонтувати, я не знаю, можливо, якісь хтось захоче паяти телефон, ну нехай це буде. Можливо, це повинні бути там якісь да забити цвях і закрутити шуруп. Теж повинно бути. Причому це можуть бути дійсно розробки там з 3D принтерами роботи, якщо таке є, десь можливість провести, як сказав міністр. Розробка цих дронів, це звісно більш складне, але як мінімум не для всіх, але тих, хто хоче, це можна робити. Але це все, як ми говоримо, цікаві, такі цікаві речі, які можуть частково заохотити, але вони не можуть нейтралізувати весь негативний вплив поганих там методик, відсутності розуміння у педагогів, що потрібно там іти на поле дітей. Вони не трансформують глобальні проблеми, що педагоги часто кажуть, така в них є популярна цитата, мовляв, дитину не можна навчити, їй тільки можна дати можливість навчитися, абсолютно, а вона сама вирішить чи ні. Це цікава фраза, але вона дуже шкідлива, тому що нею часто прикривають неспроможність зацікавити дитину. Якщо вона має на увазі, знаєте, коли професійний викладач, який навчив 95% уроку і говорить так про одного учня з 30, то це правда. А коли так, а це пане Олександре, це надзвичайно цікава тема і для окремого, ймовірно, ефіру. А на жаль, сьогодні вимушені завершувати. Ця тема потребує детального вивчення. Допомагав нам сьогодні, хоча поверхнево розібратися, Олександр Кондратюк, експерт з освітніх питань, засновник всеукраїнської освітньої компанії «Сетстат». Вдячні надзвичайно. А останню годину з вами були Гоман Олексій Андрійович,
Деркач, Катерина Олександрівна. Дякуємо вам за увагу. Дякуємо за довіру. Наш ефір триває.